Дякую, колеги. На часі новини. Із бійцем із Вінниччини Сергієм Шандрою, який загинув на Донбасі, прощатимуться цієї п'ятниці у його рідному селі Торчин Хмельницького району. Про це Суспільному розповів сільський голова Юрій Ковальський. Тіло рідним передадуть сьогодні. Тоді ж Хмельнику відбудеться мітинг-реквієм біля пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні. Сергію було 23 роки. У листопаді минулого року він підписав контракт зі Збройними силами України. Його троє колег, які також загинули, були 1988, 89 і 99 років народження. Всі четверо загиблих були бійцями 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Нагадаємо, 5 серпня російсько-окупаційні війська здійснили два обстріли наших позицій. Вночі впродовж години били з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по наших оборонцях поблизу села Богданівки Донецької області. Вранці 6 серпня російські окупанти розпочали обстріл з РПГ поблизу Павлополя. Після двох наступів 36-та окрема бригада морської піхоти зазнала втрат, розповів речник Міноборони Дмитро Гуцуляк. Візит предстоятеля Православної церкви України митрополита Київської всієї України Епіфанія відбудеться 14 вересня. Як повідомили на сайті Вінницької барської єпархії, о 8 ранку митрополит візьме участь у молебені з нагоди святкування Дня міста у Спасо-Преображенському соборі. Вона має 25 кубиків Рубіка, розміром 3х3, складає за 11 секунд. Дарина Лисько каже, щодня покращує власний результат. Дівчинка брала участь у змаганнях із швидкубінгу, каже, дає фори професійним спідкуберам. Як з'явилось таке хобі, Даша розповіла Наталі Колодій.